Добрий вечір, друзі! В ефірі програма «Недорослі новини». І сьогодні у спецвипуску я готовий дати майстер-клас своїй соведучій Діані. Твоя репліка. Ах, Владе, звісно, ти такий талановитий ведучий, я готова слухати тебе усьому. Хто написав ці тексти? Чому це я повинна слухати тебе? Чому це ти будеш давати мені майстер-класи? Я взагалі-то теж тебе можу чомусь навчити. І чому це ти мене можеш навчити? Яка сукня у цьому сезоні популярна, чи як порахувати калорії у вівсяній каші? Так ось, нас, справжніх чоловіків, це не турбує. І ми повинні тримати увагу глядача майстерністю, логікою. Чарами. Що? Чарами. Ти що, не знав, що більшість з нас, дівчат, вміють чаклувати? Абракадабра. Ну як я тобі у ролі чарівниця? Абракадабра, еніки-беніки. Ти почала вивчати китайську мову? Чого ти так вирішила? Звучить красиво, але нічого не зрозуміла. Саме так, тобі не зрозуміло. А навіть наші глядачі знають, що я вимовляла чарівні слова. Я чеклувала. І що ж ти хотіла начекувати? Відро цукерок, ящик тісточок. Я, до речі, солодощів наїлася на Новий рік. Розумієш, батьки не вірять, що мої ляльки живі. Я вже думала, чи не прив'язати їх до стільців у моїй кімнаті. А потім вирішила, та я ж їх люблю, краще просто зачаклую. Непогано, але ще краще без усякого екстриму привезти їх в одне таємниче місце. Ось саме у цьому місці справжні дива трапляються. І дорослі не намагаються протистояти чарам. Дивіться, як вони танцюють, грають, співають та промовляють чарівні слова. Це Дніпровський міський театр ляльок. І всі, кого ви бачите у колі, ляльки. Так, не вірите? Слідкуйте. Ось зараз і дідусь Морозь, і зайченя, і навіть ота Сувора, тітонька Холоднеча, покажуть, які вони найсправжні. Раз, два, три. Бачите? А я ж вам казала, які вони класні. Я б їх навіть до себе додому забрала. Особливо от того сніговика. Хоч вдома щось зі снігу буде. Ніжки в тебе топають, ладошки в тебе хлопають. Пойдемо до мене додому жити. Я пішов би, але в мене тут так багато праці. Ти краще до мене приходь. Приходь давай до мене. Хе-хей. Так, звісно, лялькам тут допомагають актори, бо це ж театр. І як водиться тут у театрі, відбуваються такі захоплюючі події. І вон того сніговика оживляють, і мішок з подарунками викрадають, і уші доріжки замітають. І все це через необачливість маленького зайчика. От та сама холоднеча і влаштувала. Але коли усі незрозумілості вирішилися, і вона стала доброю та милою. Ти чаклуєш краще за мене. Зачекли моїх батьків, щоб вони повірили у ляльок. Розумієш, у дитинстві кожен і чує, і бачить, як розмовляють ляльки. Але коли люди стають дорослими, їм треба прийти до нас, щоб знову повірити у казку. Дива трапляються і не тільки під Новий рік. Просто потрібно знати, де вони мешкають. Ви вже знаєте? Які дива? Які чари? Що ти мені голову морочиш? Але ти, як і наші глядачі, дивився сюжет. Отже, зі своєю ролі журналістки я впоралась. Я вас зачарувала. Може, нас зачарувала майстерність акторів театру? Ну, гаразд, що ти ще вмієш? Я вмію
красиво ходити. Тринь! Гаразд. Будеш красиво ходити. Так, стань прямо. Повернись наліво. Йди. Йди ще далі, у тебе гарно виходить, ти як справжній профі. Ти вихід там знайдеш, я сам програму проведу. Так. Стій! Це не чесно. Чим ти кращий за мене, що будеш вести програму сам? А я теж ходити красиво можу. Блинь! А якщо у мене виходить не так красиво, як у деяких? То у мене більш досвідченіші вчителі. Тетяно, дивись на мене уважно. На тебе погано впливає учбовий процес після зимових канікул? У тебе що, нервовий тік? Що ж ти така нетямуща? Ми ж журналісти і повинні володіти різними, навіть екзотичними мовами. Дмитро, щоб володіти мовою племені Мумба-Юмба, ти мужньо вступаєш у контакт із джерелом електричного струму, що простіше зветься розеткою, в котру ти пальцями тик-тик. Дімусь, нас з тобою, хороших журналістів, не так багато. До себе треба ставитися бережно. Ех ти, хороша журналістка. Я, використовуючи мову тіла, намагався запросити себе на танець. А ми хіба не на хореографічному фестивалі? Саме тут. Ось я і намагався потренуватися, щоб розмовляти з героями сюжету на їх мові. Так, намагався. Але зайнявши місце у глядацькій залі КДЦ «Дніпропрес» і слідкуючи за впевненими граційними рухами на сценічному майданчику, учасники 8-го всеукраїнського фестивалю танцю «Free Dance», я зрозумів, що над цією мовою мені ще доведеться попрацювати. А ось над чим працюють та що шукають тут наші герої, дізнаємося від них та членів поважного журі. Для чого потрібні фестивалі і що вони дають учасницям? Кожен фестиваль – це можливість проявити себе. Він нам дає багато досвіду. Ми приїхали сюди на вас подивитися і себе показати. Хвилюйтеся! Ми сьогодні очікуємо тільки на золото, бо ми – Gold Stars! Ви ж знаєтесь на фестивалі. Скажіть, що таке фестиваль і чим цей відрізняється від інших? По-перше, фестиваль – це можливість показати себе та свої вміння людям, які знаються вже у вашій, мабуть, майбутній професії чи у вашій любимій справі. І, звісно, це ріст над собою та результат. Це можливість показати свій результат і позмагатися, щоб покращити свою майстерність. Також на таких фестивалях діти бачать рівень інших колективів, також можуть не зупинятися на своєму досягненому, а все далі стремитися до вищих результатів. І про цей фестиваль. Як я вважаю, головний плюс цього фестивалю у незалежному суддівстві, тому що ми дійсно нові люди, які не бачили до цього цих дітей, не знаємо їх можливості, тому ми можемо об'єктивно їх розсудити та подивитися їх можливості і поставити у правильному розпорядку їх міста. Саме на цьому колективі наш організатор постарався виділити усі колективи, дати усім місця, незалежно від їхнього рівня, тому що це для них навчання. Вони все рівно з часом будуть ставати все краще і краще. Тому я думаю, що ось така робота організатора в самий раз для наших діток. Так, все, що ми бачили, дуже красиво та витончено. Колективи не тільки об'єднання. За інтересом до хореографії, а дружні колективи, що прагнуть нових знань та перемог. Тому чудовим додатковим подарунком стане майстер-клас від справжнього професіоналу, ще одного члена журі. Майстер-клас!
Але більшість підлітків ненавидять слово «клас». Чим нас будете зацікавлювати? Дуже цікаве питання. В першу чергу я буду зацікавити тим, що передам настрій, тому що майстер-клас – це те відчуття, яке я хочу передати людям, а не те, що я хочу нав'язати їм, розумієш? Тому зараз це буде шквал емоцій, це буде вибух, можна так сказати, пристрасті і купа задоволення і посмішок. Дівчата, мова танцю, вона ж універсальна. Що ви хочете сказати нашому глядачеві? Наші дівчата – найкраще. Наш колектив найталановитіший. Дівчата завжди пів рулять. Колектив «Стиль життя» – це ми! Найкрутіші! Мова тіла не має обмежень та кордонів. І розуміють і на півдні, і на північ. Бо таку необхідну для кожного з нас, сучасних людей, інформацію передає не тільки тіло Айдаша. Нас викликають на роботу. Поїхали знімати сюжет. Щось у мене настрою нема. Так давай його відчекаємо. Ти у сумці дивилася? А в кишені? А ще можна спробувати ось так. Дивися, твій настрій у наших руках. Ні ти, ні я не можемо продовжити канікули та повернути Новий рік. Єдиний час, коли навіть ми, дорослі, ще віримо у чари. В одній чарівній казці дуже мудрий дід говорить, якщо виникла нерозв'язна проблема, треба танцювати. Казка про попелюшку, а у ролі добросної феї будеш грати ти, не дуже схожим. А що там потрібно, щоб потрапити на бал? Карета, коні, вбрання, ні у сумочці, ні у кишені, нічого такого нема. І не треба. А ось що треба, так це поквапитись. І повернеться Новий рік. І покращиться настрій, обіцяю. До місця подій сьогодні дійсно зручніше дістатися не на кареті, а на трамваї чи маршрутці. Бо це театр опери та балету. І хай на бал це не схоже, але слово «масштабне шоу» мабуть легко передасть атмосферу, яка тут панує. Може хтось ще мріє про середньовічні бали, але тільки потрапивши до глядацької зали, про ті мрії забувай. Бо на сцені сучасне, яскраве, драйвове танцювальне мистецтво. Свій звітний концерт, приурочений до Нового року, дає один з найвідоміших танцювальних колективів «Школа-студія Тодес». Дивлячись, як віртуозно та легко рухаються хлопці та дівчата, у нас навіть з'явилася думка, чи не зайнятися танцями і нам. Нове життя починається, звичайно, з понеділка або з Нового року. Допустимо, я вирішив танцювати. Що мені потрібно, щоб до вас потрапити? Якщо хочеш танцювати, не мудруй, просто й танцюй. Танцювати взагалі можна де завгодно. На танцях, у школі, на вулиці, де завгодно. А якщо хочеш танцювати серйозно, то йди в Тодес. 11 років сумлінної праці, неймовірна кількість звань та перемог, враження та мандрівки. США, Нідерланди, Швейцарія, Німеччина, Польща вже знають цих підлітків. Отже, не дивно, що і ми сьогодні тут. Один мій знайомий стверджував, що танці допомагають вирішити усі проблеми. Чи допомагають вам танці вирішити усі проблеми? Звісно, я така струнка та впевнена собі завдяки танцям. А мене вчителі відпускають з уроків і та знають мене вся школа. Бажаємо вам чудового настрою та у будь-яку пору року залишатися щасливим. А допомогти у цьому нам можуть танці. Рухаються бездоганно, але сформулювати проблему я можу краще за них. Слухай, з точки зору банальної ерудиції, не кожен індивідуум може спростувати тенденції парадоксальних емоцій. Що ти засумувала? Може тобі пройтися? Ну гаразд, згодна. Ходити не найважливіше у нашій роботі. А що ж найважливіше? Знаходити інформацію, що може захопити наших телеглядачів. Як я тобі у ролі спікера?
Готуєш новий журналістський шедевр? Розробляю новий стиль життя, дієти, процедури. Ти ж тільки уяви, настав уже 2020 рік. Це ж катастрофа. Ми всі постарішили аж на цілий один рік. Який жах. Дійсно, страшно неочікувано. Коли ж це було минулий раз? Дай згадаю. Так, цілий рік тому, у 2019-му. Які дієти та процедури від цього врятують? Потрібно їсти молодільні яблука, купатися у коп'ячиному молоці та ще що. А краще зовсім не старіти. Сховати смерть на кончику голки, голкою яйце, яйце у качку, качку у зайця. Ти досі віриш у казки? Але ж казки, це ж народна мудрість, це... Яка створювалася віками. Ліза, це нафталін. До речі, є казки, які є досить сучасними. І там говориться теж про зупинення часу. Так, всього трохи більше, ніж 100 років тому, письменник Джеймс Баррі придумав історію про хлопчика Пітера Пена, який покинув домівку, оселився на острові Нетландія, товаришував з феями, змагався з піратами, вчився літати та інколи повертався у звичайний світ, де одного разу зустрів дівчинку Венді. Але ви можете сказати, впевнено, що то тільки казка. Зразкове шоу-студія «Азарт» поділилася з нами за великим секретом, що той бешкетник Пітер і досі прилітає вже до сучасних дітей. Чи вірять сучасні діти у казки? І чому саме Пітер Пен? Пітер Пен – це чудова можливість перевтілитися. А ще це чудова можливість погратися в піратів. А ще захоплювати вражеські кораблі. А ще це чудова можливість займатися в такому прекрасному колективі, як зразкова шоу-студія «Азарт». Ось підростемо трохи і нас будуть запрошувати у усі театри світу. Сучасні пісні та танці роблять цю сценічну розповідь щирою та правдивою. Тяга до подорожей, знайомиць з мешканцями далеких екзотичних островів, а космічні пірати, що неочікувано втручаються в події, примушують забути про якісь сумніви. Хоча найголовніше те, що ця казка дарує надії, що найсміливіші дитячі мрії так і можуть здійснитися. А ще, звісно, пісні, які лунають зі сцени. Що ж мріють сучасні діти у новорічні свята? Я хочу стати видатним скрипалем. Хочу вести шоу-концерти. А я хочу стати видатною співачкою. Я хочу купу цукерок. Я мрію стати зіркою шоу-студії «Азарта». А я це все начарую. Може, десь там за мором молода жінка Венді Дарлінг і досі залишає вікно відчинене. А раптом комусь із нас колись пощастить знайти цю омрійну Нетландію і назавжди залишитися дитиною. А може це саме тому, що вже час дорослішати. І це, мабуть, трохи сумно. Бути відмінним журналістом дійсно непросто. Потрібно багато вміти. Відчувати себе впевнено в будь-якій ролі. Навчання – процес не швидкий, але дуже захоплюючий. Ми ще тільки на початку великого шляху. А це означає, що найцікавіше попереду. Нарешті, з наступною ролью я впораюсь. Дивись, стаю ось так, підборіддя трохи вище, погляд байдужий, трохи зверхньо. Посмішка легка, краса неземна. Можеш мені вклонятися. Цікаво, це в нас сюжет про пам'ятники? Тоді схоже. Та я... Приємний бонус. Пам'ятники не розмовляють. Навіть більше. Тримай. Я тебе поставлю у куточок. І буду продовжувати вести програму сам. Звісно, з великою повагою до неземної краси. Стій, сюжет не про пам'ятники, а про королеву. Я у ролі королеви, снігової королеви.
І якщо ти не будеш мене поважати, я можу тебе заморозити. У тебе дуже переконливо виходить. Але краще звернемось до професіоналів. Спитаєте, де це я зібрався відшукати снігову королеву? Все дуже просто. У звичайній казці. Тій самій, яку зі своїми глядачами вирішили знову згадати актори Народної театральної студії «Інженю». Ту саму, де зростають наші старі знайомі Кай та Герда. Правда, вони подорослішали. І пригоди, які були покладено в основу старої казки, уже здаються їм майже нереальними. Але нове чарівне дзеркало вже створено тролями. Слугами королеви. А це означає, я прозібрався, але моя напарниця ставить мені все нові і нові запитання. Ні, так працювати неможливо. Цікаво, а чи можна зробити таке дзеркало, щоб моя соведуча у нього дивилася і одразу про мене забувала? Звісно, можна. Ми залюбки зробимо будь-яке зло. Дзеркало, будь ласка, зараз підемо і наколдуємо. Стоп! Я вас це дзеркало заберу і поміняю його на добре, щоб дівчата всього світу дивилися в нього і знали, що вони найкрасивіші. Ну ось, поки мій напарник спілкувався з тролями, Кай знов зник, а це означає, що його треба рятувати. І, до речі, зробити це по силах саме дівчині, надійній та сміливій подружці. Вона і годинник чарівний заведе, і у минуле перенесеться. І знов обличчям до обличчя мужна зустріне і подолає усі перепони. Версія казки нова, а ось переможуть, як і належно. Дружба та добро. Що робити, щоб ну будь-який день був схожий на цю казку? По-перше, треба вірити у казки. По-друге, любити тих, хто поруч. По-третє, любити себе. Не забувати, що добро і зло завжди поруч. Якщо на тебе чекають пригоди, іди до них сміливіше. Сміливі завжди перемагають. Якщо вам все ще сумно, то приходьте до нас в театральну студію «Інженю». В цій казці снігова королева пообіцяла Каю весь світ і пару ковзанів на додачу, якщо він складе з крижинок слово «вічність». Яким би став світ, якби в основі його фундаменту були гострі крижані осколки, нам невідомо. Але ми знаємо, що наш світ добрий та щирий, яскравий та інтригуючий. І ми готові про нього розказувати знов і знов, приміряючи на собі все нові і нові ролі. Влад, а як я тобі у ролі особистого масажиста? А це вже цікаво. А, стій, я лоскотки боюся!